частина наукової роботи 16-річного Андрія Знаміровського з міста Гнівень Вінницької області. Разом з вчителем виконав польову пісню воїнів УПА. Сама пісня походить з Тернопільської області, її виконували ці воїни в своїх походах. Чому саме її? Ну, це, мені кажеться, пісня, яка може найкраще охарактеризувати дух тоді і їхній настрій. Андрій у секції «Історичне краєзнавство» презентував роботу на тему «Останній притулок героїв». Тема приурочена до 100-річчя Української революції 17-21 років. На тему її працювалось в першу чергу з архівів. Спочатку знаходилися якісь дані, по яким можна було взнати про ту чи іншу людину, і чи взагалі такий полк перебував на нашому місці. А далі, щоб знайти безпосередньо самі поховання, в першу чергу ми зверталися за допомогою до старших людей, тому що вони самі це застали. І я думаю, 80% усіх могил були знайдено саме по таких підсказках, можна сказати, старших людей. Конференцію проводять з 2006 року. За цей час вона вийшла на всеукраїнський рівень. Суттєві зміни є, і ці суттєві зміни полягають і в організаційному плані підготовки цієї конференції. Ми вийшли на такий більш академічний науковий рівень. Ми перейшли із проведення конференції в закладах загальної середньої освіти. Зараз ми його проводимо в закладі вищої освіти. Тобто це підвищує наш і рейтинг, і потенціал, і вигляд цієї конференції в очах наших її учасників з однієї сторони. А з іншої сторони, я хочу сказати, що змінюються і діти, учасники цієї, навіть не хочеться називати їх дітьми, це юні науковці, вони стають, їхні доповіді стають набагато глибшими, цікавішими, різноманітнішими. Заявки на участь у конференції надіслали 180 школярів з усієї України. З них обрали 70-х. Юних науковців розподілили по 6 секціям. У секції «Екологічне краєзнавство» свою роботу, присвячену змінам температурного режиму, презентує 15-річна Єлизавета Яковенко з міста Лубни Полтавської області. Термічний режим будь-якої території визначний для більшості процесів, що відбуваються на навколишньому середовищі. В Україні середньорічна температура підвищується швидше, ніж в інших куточках планети. Тема підвищення температури повітря в нашому місті Лубни, та й загалом в Україні теж, і ми дуже часто ходили на метеостанцію, підраховували градуси, та і з старих документів з 1945 року, і все підраховувалось. І у нас є група, мої однокласники, чоловік 5, і моя вчителька з географії. Подібні заходи виховують любов до рідного краю та підвищують зацікавленість підростаючого покоління до історії України, вважає Дмитро Омельченко, заступник директора Українського державного центру національно-патріотичного виховання. Ми маємо проводити і заходи, і за формою, і за змістом такі, які б робили нашу молодь такими дійсними громадянами своєї землі, патріотами своєї землі, з розумінням того, що сьогоднішній день зробив такий виклик, що саме ми, хто сьогодні живемо, різні покоління мають бути об'єднані єдиною метою – ствердження української державності. 10 листопада на учасників чекає екскурсія «Крокуємо вулицями міста» та підбиття підсумків конференції. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.